Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка монети, купленої на новому аукціоні. З цією покупкою був цікавий момент. Коли я її купив на початку липня за 100 гривень, продавець випадково відправив мені іншу монету. В той раз я не засняв розпаковку, подумав, одна простенька монета буде не цікаво, а дарма. Тоді мені прийшла ось така монетка. Нідерланди, 1 екю. На аверсі монети на тлі корабля напис 1 екю. Вгорі півколом напис «Денедерланден», що перекладається як «Нідерланди». У бабіч корабля рік карбування монети 1990. По колу 12 зірок, як на прапорі ЄС, розташовані на хвилястій лінії. На реверсі монети ліворуч розташовано стилізовану квітку кульбабки з 12 зірочками. Під нею емблема «Сі Регр». На жаль, я не знайшов, що це за емблема. Праворуч розташовано півколом напис «Зутермір Вар Андерс». Перекладається це так. «Зутермір? Куди ще?» «Зутермір» – це назва міста в Нідерландах. І по центру розташовано герб цього міста. Вгорі рік карбування монети 1990. Ось така цікава була монетка. Я її відправив продавцю назад, і ось сьогодні прийшла від нього нова посилка. В цей раз я вирішив засняти відео. Це вже та монета, яку я замовляв. На реверсі по центру зображення лева з герба Нідерланд. Вгорі півколом напис «Королевство Нідерланди». Внизу напис номіналу «Еку», по боках від якого розташовано 12 зірочок, як символ Європейського Союзу. Ліворуч від лева рік карбування монети 1995. Під ним зображення луку. Це емблема керівника монетного двору Голландії Кріс ван Драанен, а вгорі над стілами емблема самого монетного двору. В Нідерландах у кожного голови монетного двору є своя емблема, яка карбується на монетах, приблизно як у нас підпис голови НБУ на банкнотах. На оберті монети стилізоване зображення голуба миру з оливковою гілкою, праворуч від якого земна куля. Внизу напис «50 років Організації Об'єднаних Націй». Ліворуч рік заснування ООН 1945 та рік карбування монети 1995. Праворуч маленький напис «Лі Бретон». Це підпис автора дизайну монети Генрі Лі Бретон. Гурт в монети гладкий. Ось така цікава монетка, і добиралась вона до мене з Херсону з пригодами. Напишіть, чи були у вас подібні ситуації, коли приходила не та монета, яку ви замовляли. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.